Звичайно, тої тотальної корупції, яка була в ДВС, реєстраційній, до революції сьогодні немає. І хребет корупції в органі юстиції переломано. Це є фактом. Але також у нас є фактом, що ми не можемо говорити, що ця система корупційна подолана повністю. На сьогодні, спільно разом з органами правоохоронними, ми знаходимо цих людей і притягуємо до відповідальності, і переконаний, що цей процес очищення буде продовжений. І за рік-два ми зможемо з вами вже поговорити про те, що зведений цей показник корупційних проявів, принаймні в органах юстиції, до мінімуму, буде наближатися саме до європейських показників стандартів.